у пошуках ідеальної акустики у підземеллі. Простіше кажучи, печері майже півсотні кілометрів завдовжки. Підприємливі американці збудували концертну залу, що здатна вмістити мало не тисячу душ. Окрім екзотичної, але разом із тим ледь не ідеальної акустики, поціновувачів музики під землею в американському штаті Теннесі зваблюють геть не печерними, але найприємнішими бонусами. Баром із напоями, зручними кріслами, до печери навіть провели каналізацію. Окраса цієї концертної зали – люстра розміром 5×3 метри, яка 30 років тому прикрашала один із нью-йоркських театрів. Організатори кажуть, найважче було зберегти природну красу печери, але водночас зробити її зручною для глядачів і музикантів.